А побувати в стані, в якому були наші моряки, ну, ви знаєте, це дуже важка історія. Вони герої, тому що якщо б вони відкрили вогонь, я думаю, що вряд чи у нас сьогодні відбувалася б ця передача, і було б все по-іншому. Чому? Тому що Російська Федерація чекала, готувала цю провокацію. Витримка тільки завдяки їх витримки, тому що із тих перехватів, які ми бачили, із перемовин, які велись між кораблями ФСБ Росії і Чорноморського флоту, і нашими моряками, де вони ображали, де вони нахабно себе вели, де вони в кінці кінців заставали зброю, тільки витримка спасла ситуацію до широкомасштабної агресії.